Стихія безжальна, і за 10 хвилин знести понад 200 гектарів лісу їй під силу. Це показав нещодавній буревій, що пронісся Рахівщиною. Для того, щоб побачити вирвані з коренем та поламані ялини, йти далеко в гори не треба. Навіть на відносній низині їх чимало. Коренева система ялини, як ми знаємо, поверхносна, і вона легко піддається цим вітровалам, вітролом, що наносить велику шкоду. Обстеживши лісові насадження та визначивши збитки, лісівники складають подальший план дій. Повалені дерева треба з лісу забрати, а оскільки у багатьох випадках деревина у важкодоступних місцях, то необхідно задіювати спеціальну техніку. Ні, проблема не в техніці, вона є. Питання в термінах. Ці 227 гектарів ми хочемо довжні розробити на протязі зимнього періоду до першої вегетації, де-то в квітні місяці, щоб потім, коли почнеться масове розмноження короїдів, короїд заселить цю деревину і вона прийде в негідність. Ми ще можемо взяти з цієї деревини ділову деревину немало, а це наші кошти, наші надходження в лісгоспі, сплата податків і робочі місця. З повалених 227 гектарів лісу у державний бюджет, якщо вдасться вивезти і використати деревину, є змога отримати близько 14 мільйонів гривень. До речі, рішення з приводу відведення тих чи інших територій під лісосіку приймає не одноосібно керівництво лісомисливського господарства, а створюються спеціальні комісії за участі представників місцевого самоврядування, лісопатологів, а також громадських активістів.